topics. Hello, I'm Diego Mellado. I'm the head of communication and public diplomacy at the European External Action Service. We also deal with diplomatic, with cultural diplomacy. And we have organized this exhibition together with the Ukrainian mission here in the EU and the Museum of Art and History. And I think it has been a great success. We have managed through our social media to give a lot of visibility to Ukrainian culture, to Ukrainian modern art. And we have shown that Ukraine is also a very creative, advanced country in terms of modern art, contemporary art. I think this is also a very strong message. When the brutal invasion of Ukraine had as one of its objectives to destroy Ukrainian culture, we show that Ukrainian culture is very strong, very powerful, and is very present here at the heart of Europe. Мене звати Анна Звягінцева. Просто я помітила в місті колективний малюнок. Почалось все з фотографії зі стіни, де люди тушили недопалки від сигарок в одному і самому місці. І ми, якби, незаплановано в них створювався малюнок. І я почала збирати в місті схожі якісь речі. Там, наприклад, день у день люди відкривають двері, і на підлозі лишаються сліди від цього жесту. Якісь такі буденні речі, але для мене вони були чимось поетичним. Я застала війну за кордоном, я на резиденції в Нідерландах. Це все емоційно дуже сильно проживалось. Так, це змінило ритм повністю життя. Цей захід присвячений завершенню роботи цієї виставки. Ми її відкрили всередині липня. Тут, як і під час попередніх заходів, зібралися багато друзів, послів, які представляють країни і в ЄС, і були як двосторонні посли. Тобто я відчуваю, що, по-перше, є живий, серйозний інтерес до українського мистецтва. Це мистецтво високого рівня, європейського рівня. Ну і по-друге, що не менш важливе, є бажання нам допомагати просувати українське мистецтво, українську культуру в інших столицях. І я, будучи послом України при Євросоюзі, особливо радий, що цей проєкт розпочався саме тут, в Брюсселі, в серці Європи. Вчора, під час промови основної в Європейському парламенті, президент Єврокомісії фон дер Ляєн, вона окреслила низку напрямків і нових ініціатив, ну і це серед іншого. Мета цього спеціального проєкту в рамках програми «Креативна Європа» для того, щоб підтримати український сектор культурний, креативну індустрію в умовах російської агресії, щоб і в фінансовому плані, і в організаційному, щоб українські митці могли просто вижити в цих складних умовах.